Тихо. Читай-ка так, что можно почуть. А то совсем кепло. Заява прокурора проведения в Чечне скорости не справедлива. Решать включить розбитую попадание по продолжению режиму Чи вважає вказано прокурора упереджено в зв'язку з його позицією поділити до заяви перевід слідчого судді, що пов'язані з поданням також прокурором відповіді до керівника апарату, що з кровосудного стихія міста Великого 18-го року, чи до заяви перевід у тому часу виходить висновку протекції. Частина 1 7 7 ЦПК України відбачено чіткий перелік обставин, за яких прокурор не має права брати відповідне напередження. 80 ЦПК передбачено, що з наявності передбачених підстав прокурор зобов'язаний заявити самовідвідуватися на підставу і може бути заявлений відвід особами, які беруть участь у кримінальному провадженні, заявлений і заявлений під час судового провадження. Проте спеціально визначену процедуру не може статті 81 ЦПК України підрозділу заяву про відвід слідчого судді, вважати яку заявлений заходу відвід прокурору вам, подання повідомлення до прокурору не передбачено вже законний підстав. Злочинність статті 771 ЦПК України для відвіду прокурору не стане встановлена. Керуючись статтею 77-71 КПК України, суддя ухвалив відмову заявки заяви за підстави підставу виявлення. Да що це таке? Ну. Вичити вивід заяви про відвід судді, що Да а что? Можно перевести, а? Нули, это что обозначает? Хорошо или плохо? Ведь сценарию никто не выполняет. Я вот заявив заяву про відвід. Згодом отримав відповідь на своє звернення, в якій зазначено, що о 9:26:06 був здійснений автоматизований розподіл справи, а о 9:30 суддя Мілішак подала погодження на відпустку на один день. А назад доручені до матеріалів справи надано судді. При цьому прокурор підтримав заявлену заяву про відповідь. Як у мене, то ці два факти вони не співвідносять. Оскільки, заявляючи заяву про відвід, прокурор повідомив, що суддя Мілішак начебто знаходиться у відпустці до автоматизованого розподілу. І це відповідно, я зацитую, може свідчити про порушення порядку автоматизованого розподілу. І прокурор сказав, що в нього є наявна інформація. Це